На профільній земельній комісії обласні чиновники знову звітують депутатам про необхідність утилізації пестицидів, на які, звісно, потрібні гроші з обласного бюджету. По 15 районам і город Суми треба сформувати 14 мільйонів гривень. З копійками. 14 мільйонів, знаходиться 721 тонна пестицидів. Обласні депутати уважно слухають, але в непорозумінні. Щороку виділяють гроші на утилізацію, а пестицидів все більше. Ми вже рапортували, що практично ці пестициди вивезені. Зараз знову у нас виходить, що я тоді всі районних руководителів предупреждав, обращався і з сесією, що якщо у вас є десь неучтені пестициди, будь ласка, давайте нам документацію, давайте, де вони знаходяться, в яких кількостях. И так мы работали, мы их не вывезли. На 721 тонну снова на сегодняшний день надо 44 миллиона. И так каждый день. Картину ясности не дополняют и науковцы-экологи. Объективную картину по количеству пестицидов в области, в общем-то, не знает никто. Ни на вчера, ни на сегодня. Депутат обласної ради Микола Полілуй бачить цю ситуацію не інакше, як бізнес-схеми і відмивання грошей. Це бізнес людей, які пролобірували минулі часи в Верховному Совєті. Туди підставили ліцензії фірми і все це опустилося в область. І в итоге назначають начальника управління, які супроводжують цей бізнес. Це все є вертикальна корупція, яка в області вимиває наші обласні гроші. Таким образом, нам бы хотелось видеть реального человека, который с нами будет работать за эти деньги, которые мы здесь в области зарабатываем. И я бы вас попросил к нам относиться как к людям, которые четко говорят на языке, мы зарабатываем деньги, область зарабатывает деньги, отвечайте в области, не отвечайте наверх, не возите откаты. Не менше туманна ситуація з державними землями сільгосппризначення. Аукціони не проводяться, взяти в обробіток ділянки можна або за сумнівними домовленостями, або ж ніяк. І землі гуляють. Голова Краснопільської райради питає у керівника обласного департаменту земельних ресурсів, хто відповідатиме за те, що в районі більше 2000 земель не будуть оброблятися, хоч стукали у всі двері. Вас, дядько, в Києві, ви в Сумах, і ніхто нічого не знає. Питаю, я вас там листами засипав, коли проведеться конкурс, тендер, нема грошей ще щось нема. Ну що ви зробили? Ви не зробили інвентаризацію земель, які на сьогоднішній день просто, звичайно, не обробляються ці землі. І селищні ради, селищні бюджети не отримують грошей. Наприклад, 311 гектарів сьогодні, да? От, не отримує селищна рада на рік 180 тисяч грошей. Уявіть собі, які ви вчиняєте дії, як посадовці, на знищення нашого обласного бюджету. В цих питаннях крапку не поставлено. Далі буде вже на сесії обласної ради 20 червня. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ.